Друзі, всім доброго здоров'я. Криги немає. Тепло, сонячно. Сьогодні перша поплавочна риболовля в цьому році, в цьому сезоні. І як і в більшості поплавочну весняну риболовлю починаю я з верхоплавки. На цей період ловиться, головне її знайти. Ну і так що на цю рибу в мене сьогодні розрахунок. Половити верхоплавочку весняну. Маю мотиля тільки, пінки і опариша немає. Прикормка, Real Fish, плотва мотиль, дрібна фракційна. На цю верхоплавку саме то. В першу чергу йду замішувати прикорм. Верхоплавочку в березні половити, це саме то. Ми за нею їздили за сотні кілометрів, суто за березневою. Прикормка з глиною. Вже, якщо чесно, скочу я за поплавочком. Зараз би тільки крига розтопилась на карася, на плотву. Тут так, на річках у нас вже крига зійшла, а на закритих водоймах ще крига стоїть. Тут течія трохи присутня. Звідти вода тече. Бачу, так підкручую. Тут вона би мала триматися. Але то таке. То в теорії подивимось на практиці, як воно буде. Поплавочна вудка така вже. Не перший рік нею ловлю. Brain Apex Bola 5 метрів. Поки що я кормити не буду. Поки половлю без прикормки. Гачок мінімальний. Поводець теж вроді 0,09 стоїть. Наживка мотиль, вже казав. Хоча пінка також би не помішала, але на мотиля вона швидше клюне. Ну що, перший закид на поплавочок, аж не віриться, що вже прийшла зима. Поки що так часто перезакидаю, міняю глибину. Хоча б зрозуміти, чи вона тут є. Друзі, є перша верхоплавка. Довго грався з глибиною, закидав там. І ось в одному місці були дві покльовки. Єдине, що чуть-чуть треба ще підгрузити поплавок. Покльовки обережні. Ця верхоплавка, звісно, буде йти на шпроти. Як я облаштувався, там рогулька і тут друга рогулька, щоб не ставити комель. Водилище в болото, так вудка на двох підставках. Хоча зазвичай я тримаю її в руках, але таке, коли риби витягну або десь перев'язатись, щоб була так підставочка. А зараз що? Хочу догрузити поплавок. Так, як десь на сильнішій течії, то нормально він підгружений. Тут течія така повільна, кліє вона обережно. Тут весь скарб в мене. Поводочна жилка 0,11. Це ще тонше має бути. Є від брейна різні діаметри. Поплавочки. Можна було і легший поплавочок вибрати на сьогодні, але я не був впевнений, де я буду ловити. Грузила. Хочу так, щоб ледь-ледь антенки було видно з води.
Ще одне грузило дочіпляю. Так, думаю, отако зараз би мало бути самий раз. Там буквально сантиметр. Видно вершинки. Супер. Підобережні покльовочки. Саме то. Тепер підкормити. Так постійно сюди кидати. Жменька, жменька, жменька. І все буде добре. Кормити і ловити. Мотиля чіпляю колечком, щоб хвостик не висів, щоб вона за нього не тягала. Хоча б тонкий, з тонкого дроту, легко пробиває мотиля. Можна буде чуть глибину збільшувати, пробувати, може вона коло дна тримається вже. Теплий сьогодні день, гарна погода, одне задоволення ловити. І добре, що клює саме ця риба, яку хотів спіймати. Зараз зліплю кілька твердих кульок, щоб на дні лежали. А потім вже буду підкидати таку сипучку. До речі, пишіть в коментарях, чи хтось з вас вже відкрився по поплавочній риболовлі. Оп. Чики-чики. Біжи в садок. Зараз зменшу глибину. Пробую ближче до поверхні. То, що треба. Оп. Гірчак. Такий похожий на карасика і на плотвичку. Така риба велика не росте. Гірчачок. Прилипає до рук. Жменю корму. Оп. Оп. Поки що ні одну не промазав. То зазвичай в мене частину улову любить летіти попри садок. Мотиля стараюсь ставити так трохи в тінь, то на сонці він швидко уріже дуба.
Так що може на одну риболовлю буде. Припідняло. О. Припідняло поплавочок. Файненько. Коли закидаєш, мотиль падає, і вона його на люту ловить. І чуть грузили припіднімає. Треба підсікати. Так періодично збільшую глибину, щоб перевірити, яка там риба клює, яка там є риба коло дна. Так то я глибину постійно, то 50 см біля поверхні, трошки половлю то до дна. Так, що взяло більшеньке, що це в нас? О, друзі, карась, прикиньте. Карасик перший. Весняний. У мене десь півгодини тому щось було зійшло більше. Я думав, то головень. Було, то може і був і карасик, дивіться. Клює він же. Аж би розмерзлись. Ставки, вже треба їхати буде. На мілину, попід очерет, його пантрувати. Підійшов на корм. Оп-оп-оп-оп-оп. Плотвечка. Оп, і карасик, і плотвечка. Ще корму докидаю. Хоча, в принципі, я його вже майже викидав. Ні, ще є. Плотвечка. Поки що так у садок, але я її все рівно відпущу, тільки верхоплавок візьму сьогодні. Карасик теж попливе додому. Я зимою робив шпроти з верхоплавки. Дуже класні вийшло, і з цих також зроблю. Я, правда, відео скидаю на інший канал. Ну там суто про приготування риби там скидаю. Та й домашнім так зайшло. Канапки шпротами, що кажуть, давай ще. Так що верхоплавка це риба суперова. І половити цікаво на поплавочок, так як покльовок є. Не скучаєш і ну, трохи погратись, приготувати, але то вартує. Це хто? О, це вже верхоплавка, також з дна. Що трошки ловлю, сонце вже так до горизонту хилиться і почало холодати. Як не як зараз кожен ніч приморозки. Тепло сьогодні було, тихо, вітру як такого не було, чуть-чуть десь повівав. Пташки співали так по-весняному. Сезон відкритої води сьогодні розпочав. Хоча водойма маленька, але риба
клювала. Мотиль цілий. Можна йти, в принципі, збиратись. Закидаю вудку і йду збиратись. Вудку в останню чергу змотаю. Може ще щось зловиться. Так що, друзі, на сьогодні все. Сезон відкритої води і поплавочної ловлі сьогодні я відкрив. Скажімо так, ловити було не скучно. Покльовок вистачало. Верхоплавок, як і хотів, спіймав, там 2-3 десятка, то й вистачить. І ще плюс в переміжку була інша риба. Вже чекаю, коли ставки розмерзнуться, щоб і на поплавок половити плотву і карася. Там вже і на коропа можна буде поїхати. Ніби передає погоду, так що таке, друзі. Посилання на снасті буде під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. І до зустрічі!